Коротше, як в цьому, як в всяких переклад фільмах, де там іде переклад. Реально людина, яку ти не розумієш, якоїсь іншої мови. Дивишся цей? Особливо ці національні рибалки, як вони там в Фінляндії доїхають. Так. Пам'ятаєш там? Що він від мене хоче? Ті не перекладають. Ну, все, що ти знав, ти сказав. Так, ти путав. І коротше цей. Тут теж цей заходить, будинок, і там тим голосом, знаєш, тим окремим таким. Дорогая, вони дуже странні. Є вруче. Попійте чай, після ще це пакувати. Цукер, ну. Да. Але. Я свако јутро пијем ту кафу и кад сунце изиде. Волим да устајем рано. Само да. Хвалим. Да? Овом колеги мало да не буде. То сам ја вам скуло. Скоро пије. Дай јас. Evo, a kakvi kad je hladno, taj ovdje. Super. Rakija. No, to... Čuj. To tak? Po čuj. Po čuj. Da, pa rekao što rak. A ja sam popio. On je vrlo. Hvala. Hoćete vi? Čuj. Telja. Da probate ovo naše... A toliko mogu i. Ovo to nije ni na jezik, da. To mogu i ja, toliko. Jer i ti možda. Toliko i ja. Še kažem, na zdravlje? Na zdravlje. Živjeli. Na zdravlje. Na zdarovje. A stavljamo mi ide na ruski, na slovački. O, fajna. Dobre? Super je. A ona je cenjena u Evropi. Srašan je napitak. Cenjena je u Evropi. Vkusna je. Vkusna, da. To Slovaci kažu paljenovo. Slovaci paljenovo? Paljenovo, da. Ale Mađare kažuć palinka. A, palinka, jel? To je isto utica. Da, jest. Ale vkusno. Ale veliko. Ako hoćete još? Ne. Da se. Mamo jehać išće. A, da. Moram se poputiti. Da ne bude... Tut ješće zostanem na ješće na nas. Ne, to možem tako. S kafom. Ujutru, kafa. Čuć s kafom, da. Možem. Kako, slatko, tako bit. Čovak, na mede vi zakinčujem. Tak medži dajuć. Ja razumijel, na mede vi vse zavjazujem. Бо ми тут так залишимось. Доброго ранку і ще раз із Сербії. З вами Ukrainian.com і сьогодні ми вписалися в подвір'ї дуже приємних людей. От, коротше, вони дуже довго відмовлялись, не хотіли зніматись, але це є Гойко, а це є Мілена Мілічевич, які нам дозволили переночувати у себе у дворі, а потім понеслось. Так, то ми вже випили чай, випили раки, випили каву. І тепер у нас на столі мед, так що ми столиком хочемо вийти вже їхати до Сараєва, але ніяк не можемо. Ну, але то ми маємо задоволення спілкуватися з такими приємними і хорошими людьми. Так що сербська гостинність – це класно. Приїжджайте до Сербії, ні разу не пожалкуєте, от ми столиком скоро порухаємо. Так, але дуже хочеться повернутися ще, ну прямо не раді. Відправляємо вам позитивні емоції. Є ли тон? Хватай тон, камера. Так. То, що говорите, да. Ну, майже кордон з Боснією, але не хочеться виїжджати з Сербії. Ну, тут красиво просто, капець. Планини, мокра гора. Серпантинчики. А ваш син учить у школі? Да. В Німчике? Druga godina ekonomske. Da. 10. razred, nekako već. High school? A koliko godine imaš? 17. Wow. Oh, so you speak English very well. Yes. Very well, okay. English? English or Deutsch? English. Ich spreche Deutsch, aber
А, да. Але боснійська дуже. Is that it? Yeah. I love Bosnian part of border. It looks like so old. Yes. Три. Бувай, Сербія! То ви йдете за Вишеград в центр? Я тебе оставим на мосту. На мосту? І ти йдеш, я, стопом далі Сараєво. Супер, супер. А я все вратний потім. Хвала. Короче, пакований, значит, просто дешевый. Наса. Да, у нас будет... Я думаю, нам его станет аж до Дубровницы точно. Да. Картка? Да, картка. Без проблем? Вообще, без понтов. Телефон? Нет. Ты питав? Не знаю. Окей. Это в марках, да? Да. Это типа десь 7 евро? 6. Клас. Ну, блін, чувак, кіло м'яса просто. Так що значить кіло м'яса? Якого м'яса? Файн. Шинка. Угу. Ось і йогурт обзначили. Клас. Кіло. Тепер? Так. І багет? З австрійцем заїхали в Сараєво і зараз підемо. Зараз поїдемо на головний вокзал, звідти підемо на головну пошту, де я нарешті спробую забрати свій перший пострестам лист. Ось. А ось ми заїхали в Сараєво, зараз будемо приїжджати старим містом і дивитись, але зупинятись довго часу нема, тому що сьогодні будемо валити далі в Дубровник. То давайте скоро дивіться, як ми підійдемо до пошти, і я буду прямо тоді весь... Я ми. Та, чекаю, щоб взяти листа, тому що після Сараєва наступний в барі. Ой, це so cute. Ой, це so sweet. Нормально приїхали. Ладно, я тебе знімаю, так і будь. Чекай. 71. Давай підемо запитаємо. Адрес. Давай зайдемо, там я вже... Давай. Заодно й запитаєш за лист. От провели ми в Сараєво скільки годин? Ми приїхали сюди о 2:30, мабуть, так? Ага. Години 4. Зараз 5:15. 3 години? Слухай, ми дофіга встигли за 3 години? Так. На жаль, я тут знову не знайшов... Знову не знайшов пострестант свій лист. Я облазив, підняв на вуха усю пошту тут. Центральну пошту ми з Антохою підняли на вуха. Я підтверджую. Але, блін, не знаю, так бідно. Вони перевірили усе підряд, але листа нема. То або він вже пішов назад, не знаю з яких причин він міг піти назад, або він ще не прийшов. Ну а тут причини я можу мати на увазі, але не буду озвучувати, тому що держава велика занадто. Так відкрито сваритись на велику державу, євроазійську. Їдемо столиком уже в третє зайцем у сараєвському трамваї. Провели тут декілька годин, скажу вам без полізняк. Я, звичайно, радий, що побував в столиці Балканської країни. Тут багато смішних речей, включаючи, власне, цей трамвай. Але щось, ані забрати листа, все-таки відправили 9 листів, оце досягнення. Ані інтернету нормального не злапали, не змогли чогось адекватного викласти в мережу. І трохи голодні, але зараз від'їдемо від столиці і купимо фрукти. Кат. А я ще помив свій браслет, який світиться вночі. Ми з Антохою досі в Сараєво. Єей! У нас є два німецьких водія, котрі згодились зранку нас довезти до Дубровниці. І півкіла шинки. І півкіла шинки, так. Хлібу ще трошки угорського лишилось. Я вже дістав його. А ми тут розклалися вже в усю. Вже настрій стопити сьогодні якісь, ну, вообще ніякі. Зараз ще не знаємо, що будемо робити. А оце от значок автобана. І... За нього заходити не можна. Так, от те, що той чувак робить, це дуже погано. І те, що ми зараз робимо, це теж дуже погано. Так робити не можна. Заходить за значок автобана і ти по автобані. Пішли, Толю. Ось він, найважливіший елемент побуту автостопника в Європі. Заправочна станція.
Я кажу, цікаво, що про нас думає цей чувак на касі на заправці. Прийшли ми з Толіком, купили молока. Я поставив свій ноут на зарядку, кажу, ну от ноут зарядіть. Ми з Толіком пішли тут всюди і фоткаємо на хату на заправці. Причому купили ми все не за 4,95, як. А за 3,80. За 3,80. Пускав, а ладно. Бачиш, що? Придурки. Придурки. В Боснії та Герцеговині Антон Татолік і Ukrainian.com передають свої вітання. Спонсором нашого проєкту є інтернет-магазин туристичного спорядження Gorgany.com. Також ви можете завітати в дійсні магазини в Києві, Львові, а також інших містах, де вони зараз відкриваються, де вам допоможуть підібрати спорядження саме для вашої подорожі. Також наш з Толіком інтернет-блог і відеопроект є благодійною акцією, або як ми з Толіком навчились тут говорити на Балканах, гуманітарна місія. І якщо ви вважаєте, що у діток із спеціальної школи-інтернату Мостище Київської області повинна бути можливість рости здоровенькими, чистими і також подорожувати і бачити широкий білий світ, то зробіть пожертвування на сторінці justgiving.com для нашої благодійності. Дякуємо. Сенте. Примітивна. Натуральна. Натуральна, натуральна. Добре.